У Хмельницькому шиють все – від білизни до верхнього одягу, від бюджетного до преміум-сегменту. Місцеві виробники представляли свої лінійки одягу у Парижі. Це було до 24 лютого. Що змінилося після? Які виклики вдається чи не вдається долати швейникам гуртом? Про це спілкуємось з Ольгою Атаманською. Вона представляє Поділля Fashion Cluster. Вітаю. Вітаю вас, Олено. Пані Ольго, скажіть, скільки компаній, коли і задля чого об'єдналися у, ну, скажімо так, модний кластер? Це відбулося спочатку війни, після 24 лютого. По суті, всі наші компанії, вся наша країна отримали певний виклик, якого ще не знали. Тому 7 компаній прийняли рішення об'єднатися в Поділля Fashion Cluster. Саме для того, щоб підтримувати один одного, допомагати один одного, бути опорою, навчатись. І це наразі важливо для всього бізнесу. З деякими компаніями ми пробували раніше створити кластер, деякі абсолютно нові, от як, наприклад, ФОП Криволянський, це МФЕСТ компанія, яка зазнала 2 релоковання і зупинилася якраз на приміщеннях нашої компанії. Це для нас абсолютно щось нове, тому що це компанія, яка робить принти, якраз яка стала підсиленням для нашої компанії і спонукала до певного об'єднання. Для глядачів зауважу, що ви є директоркою компанії, яка виготовляє білизну. Так, це дім модної білизни «Ажур». Ми випустили лінійку одягу. Це була лінійка патріотичного одягу. Тобто релокована компанія, яка до нас переїхала, підсилила нас в змозі оновити нашу продукцію, створити нову лінійку, де ми могли наносити принти, і це якраз були патріотичні принти. Війна, особливо така активна її фаза, залишила відбиток на трендах у нашому одязі. Це там і мілітарі, і такі патріотичні мотиви різні в одязі. Але новий рік, нові тренди, яких чекати? Трошки привідкриємо завісу, так. Наступного сезону буде модний червоний колір, буде модний ультрасиній колір, буде трендово квіткові принти флористичні. Також буде в трендах джинс в будь-яких проявах, вплоть до монохромності образом. Що ще? Буде модно торочки, патріотичні певні принти. Уже кілька місяців така спільна для всіх проблема і виклик є оце відключення електроенергії. Наскільки вдається її вирішувати? Так, це дійсно проблема, тому що стабільне енергозабезпечення важливе і для самого обладнання, для того, щоб воно не виходило з ладу, і важливо для виконання замовлень, тому що, наприклад, і ми, і інші компанії мають внутрішні замовлення, мають експортні замовлення, тому важливо вчасно виконання певних завдань. Це дійсно виклик, який ми вирішили за допомогою альтернативних джерел живлення – це генератори. Ми купили декілька генераторів, які живлять виробництво окремо, які живлять техніку окремо, тому що це різні генератори. І наразі отаким чином ми вирішуємо свою проблему. Ми змінили графіки робочих змін, ввели вечірні зміни і подекуди навіть нічні зміни. Це нам допомагає вийти з цієї ситуації. Ви зараз говорите про ваше виробництво, чи от якраз участь у кластері теж була дотичною якось до вирішення цих питань? Так, я говорю зараз про всіх членів кластеру, тому що декілька компаній також купили генератори і так вирішують свої проблеми. Час від часу ми обмінюємось генераторами, ми або беремо в когось генератор, так, або шиємо для когось на своєму генераторі, або навіть якщо є світло, ми віддаємо свої деякі вироби на пошив іншій компанії. Це тому, що ми впевнені в цій компанії, ми впевнені в якості і в термінах відшиву, і це допомагає нам підтримати один одного в такому неважкому періоді. Об'єднання у кластер. Для всіх компаній, які ще такі проблемні моменти вдалося вирішити завдяки тому, що разом? Порушення певні ланцюгів поставок. Це там, де ми об'єднуємось і можемо підтримати один одного.
Наприклад, торгова марка Арті раніше замовляла шкарпетки в Польщі. Наразі ми для них в'яжемо ці спортивні гольфи. Це професійний спортивний одяг. Це дає їм можливість отримати тут і зараз, не чекаючи затримок за кордоном. Знаю із розмови із керівницею управління економіки, що в Хмельницькому близько 200 виробників одягу. А от чуємо, що в кластер об'єдналося не так багато відносно такої цифри. Скажіть, як вважаєте, чому не надто активно йдуть на об'єднання? Чи є тут момент конкуренції, чи тут якісь інші питання? Ну, кластери – це не зовсім нове для нашої країни, але дещо новітнє. Тому, коли ми об'єднались, ми виходили з того, що спочатку потрібно зрозуміти, да, а що це за структура? А для чого вона створена? Як вона буде рухатись? Врешті, компанії, які зможуть до нас доєднуватись, вони самі мають прагнути цього. І ми маємо самі розуміти, а що кластер дасть для нових компаній. Не тільки чим вони будуть для нас корисні, а що вони зможуть зробити і як вони зможуть покращитись, коли вони долучаться до кластеру. А як же конкуренція? От кластер – це якраз не про конкуренцію, а більше про партнерство. Про більш партнерські відносини, які основані на довірі, на взаємоповазі, на взаємопідтримці. І якраз це для підсилення один одного. Тут важливо довіра, бажання компанії розвиватись, важливо вести чесний бізнес і відкритий бізнес. Важливо якість відшиву, важливо партнерські відносини, чути, розуміти один одного, тому що можуть бути проекти, які кожна компанія веде свої, але також можуть бути спільні проекти. І якраз тут важливо, щоб були єдині стандарти, єдине розуміння. Щодо спільних проєктів, чи є такі, реалізацію яких вже розпочали? Так, звичайно. З чого все розпочалось? Це з загального проєкту по відшиву військового одягу. Це була білизна, це були труси і футболки. І також по відв'язу шкарпеток для внутрішньо переміщених осіб. Нам наші партнери з Польщі надали тканину. Німецькі партнери надали пряжу. Це все відбулось за допомогою USAID. І ми мали змогу якраз всі компанії відшити і відв'язати вироби для внутрішньорелокованих осіб Ладижин, Курахів, Полтавська область і так далі, які ми надавали безкоштовно. Створення нашого кластеру дало можливість виграти грант USAID на отримання 5 флетлоків. І кожна з наших компаній отримала цю машину. Це те, чого в нас раніше не було. Зараз ми маємо змогу відшити нову лінійку продукції. Це спортивний одяг. Наприклад, це зараз настільки потрібна термобілизна. Наш кластер вирішив об'єднатися ще й навколо спільної колекції. Це є колекція спортивного одягу. Не саме професійного, а для активного способу життя. Це як family look, да, коли вся сім'я займається спортом і прагне здорового образу життя. І кожна компанія відшиває якусь свою нішу, да, в якій вона є найбільшим спеціалістом. Ми створили примірники цієї першої колекції, і тут мова йде, знову ж таки, не про гроші, а про певну візитну карточку і про певне пропагування здорового способу життя. Також ми в процесі створення фешн-тренінг-центру. Наразі ми маємо певний виклик, коли багато людей залишились без роботи. Але не всі з них вміють і можуть шити, вміють і можуть реалізувати свої навички, які вони мали до воєнного життя. Ми готові навчати цих людей і приймати у себе на роботу для того, щоб люди могли заробляти гроші і реалізувати себе.
Це все ми робимо разом з нашим національним університетом, який розробляє програму. Інша компанія надає свої приміщення і обладнання для навчання працівників. Це ще в процесі підготовчому. Коли плануєте запустити вже це навчання? Я думаю, що на початку наступного року вже все буде готово і ми запустимо цей проект. Чи учасники цього кластеру залучають зараз на роботу людей, які мають відповідний фах, а можливо і не мають, але людей із території, де відбуваються бойові дії? Звісно, ми не чекаємо відкриття цього центру, а всі компанії в нашому кластері залучають внутрішньо переміщених осіб до своїх виробництв і навчають їх по місцю роботи. Наприклад, і наша компанія також прийняла на роботу жінок-швачок, і також в мене є бухгалтер. Це внутрішньо переміщені особи з Харкова, з Миколаєва, з Бердянська і також з Енергодара. Що цікаво, жінка з Енергодара – це інженер і працівник атомної станції, але шиє в нас за машиною, ми її навчаємо, і в неї доволі непогано получається. Яких ще коректив до асортименту швейників місцевих внесли воєнні події? Звісно, асортимент доповнився і дещо змінився згідно потреб, які внесла війна. Наприклад, наша компанія на машинах в'язальних, де ми в'яжемо шкарпетки, в'яжемо манжети для одноразових медичних халатів. Для компанії, яка виробляє ці халати для лікарень та для військових госпіталів, де зараз багато поранених. Також ми співпрацюємо з волонтерським рухом «Шанс на життя». Ми відшивали футболки для госпіталів, для наших поранених і також допомагали їм шкарпетками. І ще хочу зазначити, що наші люди, наприклад, коли ми кроємо теплі флісові костюми, є міжлекальні випади. Із цих міжлекальних випадів вони відшивають такі великі шкарпетки на зав'язках, які одягаються для поранених на гіпс, на шини, які наложені, для того, щоб їм не було холодно. Це такі величезні, можна назвати там чобітки, шкарпетки. І це люди роблять на власних волонтерських засадах. Врешті, наші об'єднання і кластерна робота, і робота наша вся разом підсилює нашу економіку. Це вкрай важливо для нашої країни. І вся така наша спільна співпраця заради сили нашої країни, заради перемоги, ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Дякую вам за розмову. Дякую вам також.